Вітаю усіх шанувальників програми «Під абажуром». Ну, ми вже впритул наблизились до Нового року, тому треба думати, що нас чекає у 2017 році. Власне кажучи, через те ми запросили сьогодні на ефір астролога Любов Демидас. І вона нам розповість, чи клюне нам кудись цей півень, чи якось нас помилує, чи навпаки. Добрий вечір, пані Люба. Добрий вечір. Добрий вечір, телеглядачі. Рада вас бачити знову. Так, ми теж дякую раді, що ви запрошення. Прийшли до нас. Пані Люба, давайте спочатку, як це водиться, коли, от, наприклад, сім'я сідає за новорічний стіл, вона спочатку проважає рік минулий, так? Так. Давайте все-таки охарактеризуємо минулий рік. Тому що от коли буквально днями помер Джордж Майкл, то Мадонна в грубій формі, я не буду так говорити, звичайно, як вона, але сказала, коли цей рік уже закінчиться. І коли закінчаться ці проблеми. Так от, чому 2016 був такий водночас і важкий, і класний? Важкий він був тому, що якщо, наприклад, користуватись нумерологією, 2016 рік – це є в сумі дев'ятка. Так. І для всього людства це закрилась дев'ятилітня хвиля. Закривається. Це якийсь дев'ятий вал, я би дев'ятий так сказала. Дев'ятий вал. Це правильно, це дев'ятий вал 2016 року і ще два дні цього валу. І наступає нова хвиля. Наступає номер один 2017. Це буде початок нової хвилі 9 років. Так ми живемо. Тобто виходить, що нас чекає штиль? Нас, ну, два дні штилю. А далі одиничка, яка буде закладати нову ідею на 9 років. Для всього людства. Так, це універсальне число всього людства. Це дуже серйозно. Так. Принаймні, початок – це як альфа і омега. Так? Так. То виходить, що цей рік це був омега, буде, а наступний – альфа. Це альфа. Бачите, так. Цікава версія, я ще такого не чула, принаймні. Так. Пані Люба, а от всі зараз все-таки готуються, хоч новий рік півня наступить 28 січня, як ми знаємо, але всі готуються до святкування Нового року і вже думають, в чому вони там будуть вдягнені, що буде на столі, наскільки це все-таки важливо враховувати оті всі моменти? Ну, в принципі, важливо, тому що це є традиції, які впливають на нашу психіку, які впливають на наші емоції. Якщо людина наповнена емоціями позитивними, то в неї йде прогрес в житті, вона якусь собі обирає ціль, вона не підвладна депресіям. От, і має можливість накопичити такий заряд енергії, який дасть досягнути її ціль. Так, але це може так. бути, наприклад, протягом всього року. Важливо початок, тому що цикл іде. І як будь-який цикл, як, наприклад, рослина росте, вона випускає паросток, потім йде стебло, листя, квітка і плід, і так рік іде. Теж так рік. Початок. Це є випустило. Ну, а наскільки важливо все-таки, що на столі? Ну, ми говоримо про якісь духовні, психологічні так. категорії. Наскільки важливо, що вдягнено? От я вдягнула навмисне сьогодні оцю червону блузочку, зізнаюсь вам, глядачі. Тому що рік півня маю зустріти в червоному. Так. Важливо, ну, де настільки важливо, тому що, можливо, не всіх є. Але я рекомендую одягнути на себе багато кольорів, тому що півник найкращий в курнику, на ньому найбагатше кольори. Він найяскравіший. Він найяскравіший. І навіть любих вже таких консерваторів в одязі, я їм раджу одягнути на себе яскравіше. Так, тому що це впливає на нашу психіку. Впливає. Кольори мають свої вібрації. Коли на людині оці вібрації, вони стимулюють ауру людини. І може багато, навіть багатьом не прийдеться йти до лікаря, до психолога. Да, тільки от одягнули яскраве, і зразу настрій міняється. І буде весело. Новий рік буде набагато веселіший, тому що чомусь він кожен рік у нас... Ну, ми чекаємо з острахом. З острахом, правда? Так, з острахом. Не потрібно чекати з острахом. Наступний рік буде дуже позитивний.
О, це дуже класно, дуже. Але до прогнозів на наступний рік ми все-таки так. повернемось після того, як задамо нашим глядачам запитання. Пані Люба, давайте, що ви спитаєте наших глядачів і що подаруєте тому, хто зателефонує нам дарую і книгу, виграє? Дарую свою книгу так. «Рецепти астролога». Хто мені дасть відповідь, хто, який знак зодіаку, господар знаку півня? О, я би закрутила це питання хитріше. Хто господар півня? Всі подумають про якийсь курник, а це виявляється знак зодіаку. Так. Телефонуйте до нас і можете виграти книжку пані Люби і прочитати там щось надзвичайно цікаве для себе. Так все-таки давайте вже по темі. Про півня. Що нас чекає і який він такий півень? Ну, так, такий гарний, так, як я. Так. Давайте закриємо ще усю мавпу. Тому що півень настане аж в кінці січня. Так. І ще до кінця січня буде йти рік мавпи. Ну, да. От, до 28-го. І що нам ця мавпа? Вона ще може приберегти пару сюрпризів. Вона ще може приберегти на тій одиниці, на якій я говорю, на злеті якраз 2017-го. І ще може бути в січні дуже багато сюрпризів. Так, да. От. Але вона не настільки вже сильна. І сильна, і не настільки вона вредна. От. Вона просто весела. То це будуть приємні весела, сюрпризи. Хитра, так. І тоді вона передає жезл влади вже півню. Півень в нас наступає вогняний. І півень взагалі символ вогню, символ сонця. Усі наші казки. Художня література ну, представляє півника як захисника світла. Так. І кажуть, що коли півень проспіває, темряви. Темні так. сили три зникають. Три рази півень прокукурікає і по всіх темних силах уже. Півник вигнав козу, так, в казочці. Півник. Це якийсь такий войовничий півник. Він проти темних сил, проти півник, кози. Взагалі воїн. Півник воїн. Півник логік, стратег, практик і воїн. Якщо мавпа була непередбачувана, то півник передбачуваний. І це буде рік для прагматиків, рік для нових, наприклад, представлень. Якихось винаходів на премії, буде дуже багато таких, так. Тобто готуйте свої раціоналізаторські пропозиції. Так. А крім того, нагадую, телефонуйте нам і скажіть, хто є господарем півня. В кого є якісь напрацювання в шухлядах, витягуйте, і в цей рік можна подавати на здобуття премій. Так, обов'язково півень допоможе. Тому ще, що в березні, 22 березня, і ще планета Марс зміниться на сонце. І буде цілий рік півня під сонцем. Ну, так ясно, він же ж не даремно кукурікає той півень, він сонце зустрічає. Так, він зустрічає сонце. І ще йому сонце в цей рік допоможе. Так співпало якраз, от, що цей рік він, півень буде дуже сонячний, дуже яскравий. От, він буде такий злетний. Будуть люди менше депресій, більше буде таких вдохновляючих таких от моментів. Ну і, напевне, я так думаю, він ще творчості сприяє? Сприяє творчості. Сприяє півень сам музикант і соліст. Так. Ой, пані Люба, є у нас дзвінок. Ми так. слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я гадаю, що хазяїном півня є сонечко, бо він на сонечко реагує, співає, і люди піднімаються, і все в житті розквітає, все сон від того, що сонечко стає над ним, навірно. Ой, це дуже, до речі, гарна відповідь. Якщо чесно, я би вже подарувала вам книжку, не знаю, як пані Люба, хоча відповідь зовсім інша. Але мені вона дуже подобається, тому що я півень. Ну то що, так. пані Люба? Ні, відповідь поки що невірна, телефонуйте. Жаль, але ще подумайте. Тому що це має бути знак зодіаку. Не просто сонечко, а знак зодіаку. Рік, під яким знаком рік господар року півня. Повторюю питання.
Пані Люба, так. Що чекає конкретні знаки зодіаку в цей рік? От кожен знає, що він або дракон, або свинка яка-небудь хорошенька така. Так, ну півень більше працює з логіками і з знаками, які розділяють ідеї півня. Це є рік бика і рік змії. Так. І хто у нас змія? Це наші керівники, якраз наш президент і наш прем'єр. Серйозно? Так. І цей рік... Ну, ви бачите, ми якраз на такій цікавій темі перериваємося, але слухаємо вас. Ще раз добрий вечір. Так. От ви сказали, що ви півень, а я діва. Може, діва? Я бачу, що ви мені дуже підходите, тому що я теж діва. У мене син півень. Ні, все-таки хазяїн року півня, який ну це рік? Не зовсім так. Це який рік? Інший рік. Так, інший це рік. Інший рік. Не знак, а рік. А рік? Рік. Рік. Так що ще думайте. Добре. То повернемося, я так розумію, що бикам і кому там ще, зміям дуже пощастить. І ви так. Якраз щось говорили про президента і про прем'єра. Так, тому що вони народилися в рік змії обидва. Тобто вони будуть на злеті? Так, вони будуть на злеті. Рік їм допоможе прагматично вирішити багато питань. Так. Не буде вже от такої суматохи, як давала мавпа, не передбачуваних якихось моментів. От, і буде багато, гарний результат буде. Так. Півень не любить містиків. Містиків він не любить. Він воює з нею, з цією містикою, тому що це є темне щось. Ви бачите, пані Люба, все, сьогодні все-таки книжечку ми виграємо. Я сподіваюся, що це та сама слухачка. Слухаю вас. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Мені здається, це рік собаки. Трошки не вгадали. Трошки не вгадали. Але ще думайте. Рік собаки – це є слуга півню. Навпаки, все а навпаки. А ми хазяїн. Говоримо про хазяїна. Про хазяїна, так. Але насправді… Але це насправді, напевно. Ні. Насправді ці знаки зв'язані тою самою дуальністю. Тобто ви правильно все мислите, ви в правильному напрямку рухаєтесь. Дякую. Але думайте ще. Бачите? Так. Як добре, я думала, всі вже ріжуть олів'є. Ні, а виявилося, що ще ні. Так, так, містики, а містики це хто? Тобто кому чекати, що півник їх трошки дзьобне? Дзьобне. Ой. Це дракон. А ви знаєте, хто під драконом? А, у них суперництво, напевне. Ви знаєте, хто під драконом хто? Народився? Путін, Володимир Володимирович. Нарешті нам настане щастя. Нарешті. От тут півень. Оцей прагматичний і логічний, і він підведе його не в один момент. Я пам'ятаю, що коли взагалі було передбачення про те, що 2017 рік для Путіна буде дуже складним. Я, правда, не розумію, в чому. Так, так, так оця його метод оцей інформаційної війни, який ну, взагалі і нелогічний, і неправильний, і не чесний. Півень не любить такого, так що він буде... Ой, слухаємо вас, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Що ви скажете про господаря півня? Я думаю, що це кіт. Правильно. Ой, це правильно. Дуже дякую вам за гарну відповідь. Як вас звати? Мене звати Тетяна. О, прекрасно. Пані Тетяна, книжку від Любові Демидас ви заберете у нас на телебаченні буквально от завтра. Приходьте і забирайте. З автографом. Добре, дякую так. Вам. Дуже гарного вечора з наступаючими розглядами. Дякуємо. Дуже дякуємо вас теж. Дякуємо, що дивитесь нашу програму. Бачите, як коли ми почали говорити про Путіна, щось зверху нам послало зразу правильну відповідь. Правильну відповідь. Дуже багато під роком півня у рік півня народились співаків. Наприклад, Федір Шаляпін. Я вже починаю думати, чому я не співаю. Кабельє Монсеррат. І багато таких відомих, Карузо, багато відомих людей, які володіють чистим звуком голосу. Чистим звуком голосу. Ну, але виходить, і, водночас, слухом водночас ідеальним. І творчі, і, але прагматичні. Так. Це трошки такі дивні поєднання, насправді. Ну, наприклад,
творчість. Тут взагалі кожна людина, така людина, як такий індивід, народжується один раз на 26 тисяч років. Так. В кожної людини є настільки і ще багато якостей, ми такі унікальні? Да, ми унікальні, ми дуже унікальні. Кожна як тоді можна цю схему, наприклад, зодіакальних знаків, так, застосувати до такої величезної кількості людей? Ну, тому що оці повтори хвиль, які я от сказала, що буде нова хвиля, вона появляється, ця хвиля, ще й в кожної людини. На фоні одиниці в кожної людини буде працювати своя цифра, своєї хвилі. Хтось буде на фоні одиниці закривати дев'ятку, закривати свій дев'ятий вал. Хтось буде відкривати з цією одиницею свою одиницю. Це буде такий подвійний резонанс одиниці, яка зробить супер, щось таке супер. Тому що буде нова така ідея, яка буде впливати на 9 років людства. Ця людина може створити щось геніальне. Так. Тобто ви кажете, що все одно, якби загальна оця система, вона діє, але водночас кожен унікальний. Кожен унікальний, так, тому що повторюється, як ці кирпичі в перев'язці, в кладці, так і в перев'язці всі ці хвилі, вони не йдуть один до другого і вертикально, а перев'язуються, накладаються. Це дуже така тема обширна, я її дуже люблю. Ну, не будемо заглиблюватися. Так. Давайте, пані Люба, все-таки кому шість знаків зодіака саме східного гороскопу пощастить в році півня? Ну, крім змії і каби. Ну, ось цьому котові. Теж пощастить? Хазяїн. Він хазяїн півню. Півень йому служить. Ну, наскільки я знаю, в цих зв'язках якраз дуже важко зрозуміти, хто хазяїн, хто слуга. До речі, були півнем і котом Ільф і Петров. І насправді вони були прекрасним дуетом, так, письменницьким. Ну, так. Да. Більше векторне кільце більше працює між жінками і чоловіками. Коли воно, коли потрапляють у це кільце два чоловіки або дві жінки, це є дуже гарні друзі, дуже гарні подруги. Єдине, що не можна в цьому кільці працювати на одному місці, тому що тут все рівно перемагає оця влада хазяїна підкорити. Це підсвідомі процеси. Добре, а якщо це чоловік і жінка, то що ж вже таке стається між цим котом і півнем? Так, буває, різне буває, тому що ще інших факторів дуже багато. От, є дуже дружні стосунки. І коли, наприклад, чоловік хазяїн, жінка вже якби служить, це як по Біблії виходить правильно, так, вона слухає його більше. Да. Головне, щоб хазяїн був такий, який може повести її в правильному напрямку, чогось навчити, дійсно. От. А взагалі векторні кільця дуже, як сказати, на підсвідомому рівні це як планета стає на орбіту. Так, притягнулась на орбіті, і вона не може ні відійти, відірватися, ні ближче, ні далі. Це як валіза без ручки. Так, ні ближче, ні далі. Добре, закінчимо з векторним кільцем, але є ще західні знаки зодіаку, так? Діва, риби, так, леви. Як вони будуть почуватися себе в році півня? Так. Так. Це теж важливо, тому що рік півня, якщо він логік і практик, то більше будуть, краще будуть відпочуватися земні знаки. Земні, тому що вони теж більше практичні. І не дуже буде комфортно повітряним знакам, тому що вони легкі, вони дуже такі рухливі, так, нестабільні на одному місці, їм важко. Їм я рекомендую більше практицизму в цьому році, так, більше заставити себе дисциплінувати більше себе, якийсь графік зробити своїх подій, своїх. Тобто вже в новорічний ніч, ну добре, хай буде так, 1 січня сідає, сідає це людина січень. І пише собі план на 2017 так, рік. Так, це якраз січень. Так, поки настане цей півень, от ще є мавпа, яка може так дати можливість пофантазувати.
і бажано зробити собі такий план. Добре, а інші знаки зодіака? Ми назвали поки що знаки так. Землі, це Діва, Тілець і Козиріг, так? Козиріг, так. Повітряні знаки – це Водолій, Терези і Близнюки. Так. Ось цим я даю рекомендації. Середні знаки, вони вже більш, ну, вода, вона вже більш така приспособлена, от. Вона вміє вона може прийняти куди хочеш. Любу форму в любій посудині. От. І вогняні знаки. А вогняні будуть теж на висоті. Ну, тому, таким що, саме ж і треба, це ж вогняний півень, який любить сонце. Він може додавати вогняним знакам іще такої взривності. Тобто більш спокійно треба. Їм треба заспокоїтися. Заспокоїтися. Це ми говоримо про левів, говоримо про овнів і стрілець. Стрільців. Так. Угу. Бачите, от такі конкретні абсолютно рекомендації. А от наскільки все-таки от ви вірите в те, що якщо ти візуалізуєш свою мрію, ми говорили зараз про план на 2017 рік, то все-таки це буде краще? Це треба робити? Треба складати плани, мріяти? Обов'язково. Початок якоїсь ідеї – це є думка. Це є думка. Спочатку вона складається в голові, потім вона озвучується і потім вже реалізується в матеріальному світі. Так що плани потрібно обов'язково складати. І тим більше, що зараз йде час, коли матеріалізується думка дуже швидко. Час прискорюється, так, дуже швидко. Багато людей… Так, ми це відчуваємо. Говорять, що тільки сказала щось, і вже воно є, вже воно… І бумеранг повертається теж швидко. Так, швидко. Все швидко йде. Пані Люба, наш ефір вже добігає до кінця. Все-таки, що би ви хотіли побажати нашим глядачам в наступному році Червоного півня? От коротко такі більше рекомендації. Більше оптимізму. Вірте в себе. Коли людина вірить у щось, віра – це є… Позитив – це є постріл в майбутнє, це є прогрес і щастя людини, її реалізація в житті, наповненість, спокій. Коли людина спокійна, наповнена, навкруг неї складається такий аура, таке, людям хочеться поряд бути і теж наповнюватися такими позитивами. Бажаю всім зустріти гарного року нового і почати оцю одиницю для загального людства. Це перспектива для нашої України дуже, тому що півень – це стратег, і він побудує, стратегія будується тільки на фундаментальних таких ідеях. Не на фантазії, на фундаменті, на такому гарному, продуманому. Тобто ви все-таки вважаєте, що 2017 рік, так як і багато хто прогнозував, буде для України щасливим. Гарний, так. Ми зможемо гарно здобутки, мати гарні здобутки. О, це прекрасно. Мені здається, що на цій оптимістичній ноті вже можна закінчити, правда, нашу передачу. А всіх глядачів хочу привітати з наступним новим роком. Хай це буде рік півня, рік мавпи, але не так важливо. Справді, будьте оптимістичними, будьте щасливими, я вам того щиро бажаю. І ще вам кажу, що зустрінемось ми вже в новому році. І будьте з нами. До побачення. До побачення.